Паліативна та хосписна допомога дітям та молоді. Пояснювальний фільм для сімей. Багато людей у Німеччині страждають від тяжких захворювань. Навіть молоді люди можуть захворіти небезпечною для життя хворобою. Якщо в дитини в утробі матері, новонародженого чи немовляти, або в дитинстві чи підлітковому віці передбачається важке захворювання, то лікарі намагаються визначити, що це за захворювання. Пошук точної причини захворювання – це час великої невизначеності, який є дуже напруженим для родини, яких це стосується. Іноді, незважаючи на всі зусилля, не вдається виявити захворювання. І навіть якщо визначено, що це є за хвороба, залишається питання, що ця хвороба означатиме для дитини та її родини. Це пов'язано з тим, що більшість тяжких захворювань у дітей є рідкісними захворюваннями. Передбачення про майбутній розвиток дитини, розвиток хвороби чи можливі шанси на одужання часто можуть бути зроблені лише з великою невизначеністю. Якщо у дитини небезпечна для життя хвороба або захворювання, яке, ймовірно, скоротить тривалість життя цієї дитини, то важливими службами допомоги є дитячий хоспіс з його можливостями для підтримки, а також дитяча паліативна допомога. Більшість дітей з невиліковними захворюваннями потребують комплексну допомогу. У дитячій лікарні, у лікарів приватної практики і також в амбулаторній службі дитячого медичного догляду на дому. Пропозиції хосписів для дітей та підлітків, так само дитячої паліативної допомоги, також можуть бути використані родинами від самого початку захворювання. Цілями хосписів для дітей та підлітків, також дитячої паліативної допомоги, є покращення якості життя дитини та її родини, та збереження його якомога довше, і підтримка у повсякденному житті. Це досягається завдяки супроводу та підтримки там, де це необхідно. Допомога у повсякденному житті, розмови для підтримки духу та полегшення болісних симптомів захворювання, таких як біль або задишка. Фізичні, психологічні, соціальні та духовні аспекти займають у цьому процесі однакове значення. Автономія сім'ї – це компас дії. Зміцнюються ресурси сімей, за погодженням родин створюється та координується індивідуальна мережа помічників та волонтерів. На дому може бути корисною амбулаторна хосписна служба для дітей та молоді та спеціальна амбулаторна служба паліативного догляду для дітей та підлітків. Волонтери амбулаторно-дитячої молодіжної хосписної служби, які для цього вивчені, підтримують сім'ї у повсякденному житті. Вони приділяють час і увагу хворій дитині, батькам та іншим дітям цієї родини. Вони допомагають з візитами до органів влади, роблять прогулянки з хворою дитиною або відводять брата чи сестру на заняття спортом. Спеціалізована амбулаторна команда паліативної допомоги SAPV Team складається з медсестер та медбратів, лікарів та фахівців психосоціології. Всі вони мають великий досвід у лікуванні симптомів захворювання, таких як біль або задишка в дитячому та підлітковому віці. Команда SAPV підтримує волонтерів та родини на місці. Вона доступна 24 години на добу, 7 днів на тиждень для родин. Амбулаторні, дитячі та молодіжні хосписні служби та команда SAPV для дітей та підлітків завжди поруч, коли вони потрібні, навіть наприкінці життя. Для дітей та підлітків, які страждають тяжкою хворобою протягом тривалого періоду часу, і яким час від часу стає то краще, то гірше, пропонують стаціонарні хосписи для дітей та молоді, можливість полегшення у повсякденному житті. Певно, ковток свіжого повітря, перепочинок для батьків та інших членів родини, а також можливість підтримуючого обміну з іншими сім'ями. На відміну від хосписів для дорослих, де про людей піклуються лише наприкінці їхнього життя, дитячі хосписи є також місцем, куди сім'ї завжди можуть звернутися під час хвороби, яка часто триває роками. Стаціонарні заклади короткотривалого догляду пропонують відпочити від буденності, відпочинок для хворих дітей та перезарядку для родини. Якщо симптоми захворювання дуже болісні для дитини, або якщо спостерігається погіршення захворювання, можлива госпіталізація до дитячого відділення паліативної допомоги в лікарні, щоб полегшити страждання та пристосувати життя, а потім виписати додому. У дитячих відділеннях паліативної допомоги або у дитячих хосписах родина також може отримати допомогу в догляді за дитиною наприкінці її життя. Сім'ї самі вирішують, коли б вони хотілися б скористатися послугами дитячого хоспису чи паліативної допомоги. На початку хвороби, під час хвороби чи у разі погіршення стану або наприкінці життя.
Головне, що ми завжди готові допомогти. Ми допомагаємо сім'ям з дитиною, підлітком чи молодою людиною, яка має невиліковне захворювання. Ви можете на нас покластися.